Пане Вадиме, я вас вітаю. Кінець року. Давайте підіб'ємо підсумки і головне побудуємо прогнози, тому що в головного управління розвідки, як в нікого, прогнози найточніші виявляються. Дефіцит калібрів. Те, про що говорять експерти, те, про що говорить і головне управління розвідки. Чи існує він? І чим це підкріплюється? Наші оцінки, вони дуже прості. Ми бачимо, що дійсно впливають зараз економічні санкції на Російську Федерацію. І те, що вони зараз виробляють, це ті залишки тих комплектуючих, які були на складах Російської Федерації. Вони намагаються обійти санкції, намагаються завести комплектуючі, але це не так просто зробити, тому що, по-перше, ми збираємо таку інформацію, ділимося з нашими партнерами, щоб вводити санкції. І обмежити, взагалі заборонити ввезення комплектуючих на територію Російської Федерації. Крім того, проводяться інші заходи для того, щоб не допустити нарощування саме виробництва будь-якого озброєння на території Російської Федерації. Дефіцит сьогодні є у росіян. Дефіцит, він пов'язаний насамперед з балістичними ракетами «Іскандер». І, до речі, ви бачите, що дуже давно вони застосовували цей вид озброєння, саме балістику. Наближається до закінчення запаси калібрів, зменшуються, набагато зменшуються запаси крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555. І наші підрахунки дуже прості. Ну, максимум, що здатна Росія, це 2-3 таких потужних іще нанесення ударів, як от ми спостерігали за останній час. Саме мається на увазі, по міркам Російської Федерації, високоточним озброєнням. Це крилаті ракети Х-101, Х-555 і калібри. Будемо відслідковувати. Тому що виробництво, на жаль, не припиняється, воно не таких обсягів, воно трошки зменшилося, але виробництво є. І це підкреслюється тими уламками ракет, які зараз знаходимо. Це уламки, які ракети, які виготовлені вже в 4-му кварталі цього року. Значить, вони виробляють і зразу надаються війська на Збройні Сили, щоб вони здійснювали обстріли наших об'єктів. Потужні, це скільки ракет може летіти? І чи можуть вони використовувати комбіновану тактику з шахідами? Те, що ми знаємо, що вони поповнили запаси, партія наступна підійшла з Ірану? Ну, потужні, дивіться, останній раз вони використовують порядка 70-80 ракет. При тому ми бачимо, що да, дійсно вони почали комбінувати. Комбінувати, при тому, змінюючи тактику застосування. Це і безпілотні літальні апарати, в тому числі іранського виробництва. Це крилаті ракети більш точні. Це і крилаті ракети старого типу. Наприклад, останній раз вони застосовували Х-22. Це стара радянська ракета. Активно почали застосовувати в якості ракет по наземним цілям перероблені зенітно-ракетні з комплексу С-300. Таким чином, бачите, що вони застосовують весь спектр того озброєння, яке вони мають на сьогоднішній день. І в чому ще дефіцит у них, якщо ми говоримо на суходолі артилерію? Якщо ми говоримо про на суходол, це насамперед реактивні системи залпового вогню, це «Смерч Ураган». Це на сьогоднішній день вже навіть артилерійські снаряди калібру 122-152, тому що головне управління розвідки, ми постійно фіксуємо зараз заходи Росії щодо поповнення саме цими боєприпасами з інших країн. Розглядається, ну, насамперед, вони велику кількість завезли з території Білорусі і дуже активно працюють з іншими країнами, щоб знайти запаси, які вони можуть забрати для використання у війні проти України. І тут ми підходимо до головного питання, то хто може стати союзником і в цьому питанні з Росією, хто наважиться стати постачальником тих самих балістичних ракет і тих самих снарядів, де вони їх можуть знайти такого калібру? Ну, вони дуже активно зараз проводять роботу з усіма країнами, насамперед з країнами-членами ОДКБ. І крім того, да, це переговори з Іраном, це переговори з тою ж самою Північною Кореєю, це переговори з окремими європейськими країнами, які підтримують Російську Федерацію. Це країни Африки, де є теж значні запаси саме боєприпасів старого радянського, російського виробництва. Але в рамках сьогоднішніх заходів міжнародної спільноти це не так просто для Російської Федерації. Тому що весь прогресивний світ, він усвідомлює, наскільки є загроза Російської Федерації, що ці боєприпаси, вони йдуть не просто на поле бою, а вони використовуються проти цивільного населення, проти цивільних об'єктів. А це вже зовсім інша відповідальність за постачання озброєння боєприпасів для Російської Федерації.
Іран може перейти від розмов, від домовленостей наступного року до поставок саме балістичних ракет? І який тиск готовий Тегеран витримати у разі того, якщо вони будуть поставляти ці ракети Росії? Іран, по суті, зараз перебуває під резолюцією Ради безпеки ООН, яка забороняє до жовтня 2023 року Ірану продавати озброєння, безпілотні літальні апарати, інше озброєння. Насамперед, ця резолюція пов'язана з ядерною програмою Ірану. І, мабуть, все-таки керівництво усвідомлює цей факт. Через те ми бачимо деякі питання, які до сих пір не вирішені. Хоча Москва наполягає на поставках саме балістичних ракет, пропонує різні послуги, в тому числі бойові літаки, мабуть, це-таки допомога в атомній енергетиці, допомога в реалізації ядерної програми. Будемо спостерігати. Це питання непросте, воно вийшло на самий високий міжнародний рівень. Це питання розуміють Сполучені Штати, розуміє Європейський Союз. І ми вдячні за ту допомогу, яку вони нам надають для того, щоб тиснути на Іран і не допустити поставок нового озброєння саме з іранської території до Росії. Крім того, да, є постачання безпілотних літальних апаратів, але, як заявляє іранська сторона, це постачання тих комплектів, тої кількості, які були вказані в угодах між Іраном і Російською Федерацією про постачання таких безпілотних літальних апаратів. Крім того, Іран заявляє про те, що поставив російській стороні лінію для виробництва таких безпілотників, але ми розуміємо, що під цим може критися саме приховане постачання безпілотників, вже готових безпілотних літальних апаратів до Російської Федерації. На поле бою ми закінчуємо цей рік, звільнивши Херсон, Ізюм, і найжорсткіші бої нині відбуваються навколо Бахмутської фортеці. Чи може змінитися з початку року тактика ворога, і чи можуть вони змінити цілі? Якщо говорити і прогнозувати можливі дії Російської Федерації, необхідно врахувати, що Москва не виконала саму основну задачу, яку вона ставила перед собою з початком так званої спеціальної воєнної операції. Це насамперед захоплення Луганської і Донецької областей. Через те, на сьогоднішній день ті бої, які тривають на території Донецької області, Луганської області, вони направлені на те, щоб вийти на кордони цих областей і повністю зробити їхню окупацію. Крім того, ми бачимо активні процеси мобілізації, які відбуваються в Російській Федерації. Перший етап, за нашими оцінками, він завершений. Зараз завершуються процедури злагодження, проведення батальйонних, ротних навчань в Російській Федерації. І на початок наступного року вони будуть вже готові до бойового застосування. Що ми очікуємо? По-перше, ми очікуємо підтягування резервів російських військ до наших кордонів. Це введення на нашу територію нових підрозділів і введення частини підрозділів територіальних військ. І це ми вже спостерігаємо в Херсонській області. Це продовження наступальних дій на окремих напрямках. І основна мета все ж таки буде повне захоплення Донецької області та утримання тих тимчасово окупованих територій, які зараз перебувають під контролем Російської Федерації. І дещо ми все-таки прогнозуємо, що буде зміна тактики дій Російської Федерації безпосередньо на полі бою. Ми зараз відмічаємо активну підготовку так званих штурмових загонів в різних дивізіях, об'єднаннях Збройних сил Російської Федерації, і це новий підхід, який вони хочуть застосувати. Це маленькі штурмові такі загони, порядка 140-160 осіб, які будуть озброєні танками, мінометами, артилерійськими системами для того, щоб робити такі активні штурмові дії на окремих напрямках. Таким чином, на початок року він теж буде доволі складний, але ми готові до цього. Ми розуміємо плани, ми розуміємо ті ресурси і резерви, які має Російська Федерація, і ми прогнозуємо, які дії вона може розпочати саме початку нового року. Ядерна загроза. Хочу вас спитати про застосування тактичної ядерної зброї. Чи є ризик і наскільки реально відслідкувати в такому випадку, що готується застосування саме тактичної ядерної зброї? Ну, ризик він є завжди, тому що Росія, як агресор, вона має в своєму арсеналі всі види ядерної зброї. Тактичну, стратегічну. Наскільки складно відслідкувати?
По-перше, ми знаємо всі місця зберігання. По-друге, ми знаємо кількість і розміщення носіїв ядерної зброї такої тактичного рівня. Ми постійно відслідковуємо всі переміщення цих носіїв. Ми слідкуємо за активними заходами, які може проводити або проводить 12-те головне управління Міністерства оборони Російської Федерації. Саме воно відповідає за підготовку і доставку ядерних зарядів до зброї. Це процес непростий, але ми розуміємо, тому що ми маємо певний досвід насамперед моніторингу розвідки стратегічних навчань, інших навчань ядерних сил, які проводилися починаючи ще з 2014 і раніше. Тобто ми знаємо всі ці процедурні питання, через те головне управління розвідки постійно держить на контролі саме оцю складову, це ядерну складову Збройних сил Росії. Зараз тільки постає одне питання. Перше, стан тактичних ядерних зарядів, тому що це заряди, які були виготовлені ще під час Радянського Союзу. І друге, все-таки, яке ж буде політичне рішення російського керівництва стосовно цього питання. Ми бачимо, що завдяки міжнародній спільноті, завдяки активній позиції України, це питання зараз стоїть не так гостро, як це було майже 3 місяці назад. Російська Федерація продовжує все ж таки заявляти про можливість застосування ядерної зброї, але це вже більше такі інформаційні заходи, які спрямовані, на перше, і на залякування, а по-друге, все-таки демонстрація того, що Російська Федерація залишається потужною ядерною державою і може застосувати таку зброю. Але ми готові, система оповіщення є, ми постійно спостерігаємо і намагаємося виявити всі ознаки, які стосуються підготовки до можливого застосування, розгортання, тим паче переміщення на території ближче до України тактичної, да взагалі ядерної зброї будь-якого виду. Неспокійно має бути тим офіцерам російської армії, які віддають накази, які виконують накази свого керівництва кремлівського. Які у вас на прицілі у розвідки воєнні начальники? Чи ви, так би мовити, такою мовою, чи ведете ви їх? Чи відомо вам, хто ці люди, де вони, що з ними відбувається? Дуже добре знаємо всіх тих командирів, які починали цю війну. Той же самий генерал Кузовльов і інші генерали, які зараз займають дуже високі позиції в Збройних силах Російської Федерації. Ми відслідковуємо таку діяльність, ми збираємо таку інформацію, тому що вона необхідна. По-перше, ми її вже використовували неодноразово, використовували в тому числі в Міжнародному суді ООН в Гаазі, коли Україна позивалася до суду стосовно фінансування і підтримки терористичної діяльності Російської Федерації на нашій території. Ми продовжуємо накопичувати такий матеріал, ми маємо відповідні бази даних, активно працюємо з Міністерством закордонних справ, з нашою Генеральною прокуратурою для того, щоб представити всі докази, які необхідні. А як ми знаємо, воєнні злочини, вони не мають терміну давності і в будь-який момент ці дані можуть бути представлені Головним управлінням розвідки. Росіяни – агенти України. Хто ці люди і чи зростає їхня кількість? Не дуже просто працювати з такою категорією населення, як російське населення. Тут більше на сьогоднішній день фактор, мабуть, все-таки фінансовий. Але ми працюємо, ми проникаємо, ми маємо інформацію з території Російської Федерації. Це одна з наших завдач. Це одне з джерело саме отримання інформації. Ми продовжуємо, нарощуємо і в наших планах мати широку мережу агентури саме для того, щоб своєчасно викрити плани Російської Федерації і попередити наше державне керівництво, військове керівництво, щоб наша відповідь була адекватна, наші дії були спрямовані на попередження загрози і її нейтралізацію. Це саме основне, що проводиться на сьогоднішній день воєнною розвідкою.